Я бачила, як зірочка зникає в промінні сонця вранішнім яснім. А я не знала, що таке буває. Враз зникла зірка в небі голубім. Пливуть хмарки, і цілий світ ясніє. А сонце шле свій радісний привіт. Сміється, промінцями ніжно гріє увесь казковий, неповторний світ. А коли сонечко іде відпочивати, то ніч засвічує на тисячі свічок, щоб в темноті комусь не заблукати, тому на небі стільки зірочок.